бажаю міцного здоров'я, здоров'я сестри, мені отця і сина, і святого духа. Мені отця, сина і святого духа, амінь. Благословений, хто йде ім'я Господнє, о Господі з'явився нам. І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми, дорогі браті і сестри, прийшли до храмів, несучи в руках віття, щоби зустріти Господа, але зустрічаємо ми Його духовно, тому що духовна зустріч – це є мета нашого всього земного життя. Щоби зустріти Господа, щоби Він вселився в наші душі Духом Святим і зробив душі наші і тіла вмістилищем Пресвятої Троїці. Тому і ми, просвічені благодаттю Святого Духа, істинно віруючи в Спасителя, в Його божественність і одночасно в людську природу, яку Він взяв, щоби освятити її і вознести в лоно Пресвятої Троїці, і ми також, кожний очікує пришестя в свою душу Спасителя. При цьому ми уподібнюємося тому древньому Єрусалиму, куди Господь входив як цар, але його вшестя в Єрусалим було смиренне. Тодішні царі, імператори, коли входили в якесь місто, то їхали на конях. І їзда на конях була ознакою величі людини. Тоді, і коли Олександр Македонський захоплював Єрусалим, він входив на конях верхи, і все місто йому вклонялося як імператору-завойовнику. Але цей цар, якого зустрічають жителі Єрусалима, входить в нього смиренно. Ще пророки проповідували Словом Божим і говорили, що ось цар твій гряде, смиренний і спасаючий. Тому ми очікуємо і до нас пришестя Спасителя в лагідності і в спасінні наших душ і наших тіл, у воскресінні своєму для вічного життя. Воскресіння Лазаря стало таким прообразом всезагального воскресіння. І до цього часу Господь воскрешав, зокрема, дочку Іаїра воскресив, але вона тільки що померла, а Лазар вже 4 дні був в гробі, і про нього Марія казала: «Господи, вже 4-й день смердить, тому що 4-й день в гробі». І Господь сказав, що ти, головне, віруй, тому що для Бога все є можливе. І коли ми зараз читали Священне Писання, описується, як жителі Єрусалима ввечері, в цю суботу, коли Господь воскресив Лазаря, почали, почувши цю звістку, сходитися до дому Лазаря, щоби подивитися не тільки на того, який воскресив, але й на того, кого воскресили. Адже медицина каже, що якщо людина померла, неможливо їй ожити, і якщо хоча б декілька хвилин мозок не працює людський, то навіть якщо і вернути її життя, людина стає неповноцінною. Напевне, тоді теж ішли жителі Єрусалима, знайомі, друзі, і всі, які почули про цю звістку, щоби подивитися, Лазар воскрес, а який він той Лазар, коли він воскрес? Чи він в повноті розуму? Чи у нього обличчя нормальне, не перекривлене від смерті? Як він рухається, чи він нормальною є людиною, якого воскресив той, про якого кажуть, що він є Месія? В цей день, коли Господь входить в Єрусалим, він розпочинає всезагальне служіння вже як цар і як первосвященник.
Коли ми вчимо про служіння Ісуса Христа, ми говоримо, що Він, Його служіння троїчне, пророче, царське і первосвящениче. Як первосвященник Він приніс себе в жертву, тому що первосвященики мали владу приносити жертву за весь народ. Вони брали худобу, приготовлену для жертвоприношення, і кров'ю неї окропляли жертовник і кропили святая святих. Але Господь наш є таким первосвященником, який себе приніс за весь народ, і не лише за народ ізраїльський, а приніс за весь людський рід, за тих, які побажали спастися, які увірували в Нього і пішли за Ним, за тих Господь приніс себе в жертву один раз. І ця єдинственна одна жертва є цілком достатньою для того, щоб нею викупалися, були викуплені від гріхів, від прокляття, яке лежало ще на перших праотцях, батьках людського роду, і від самої смерті. Від цього не може звичайний первосвященик викупати народ ізраїльський, а цей, якого зустрічає Єрусалим, викупив весь людський рід своєю єдинственною жертвою. Ось це його первосвящениче служіння. Врешті-решт, як пророк, він служив 3,5 років, проповідуючи про те, що наблизилося Царство Небесне. І одного разу, запитуючи учнів своїх, за кого люди вважають мене, він почув. Одні вважають за пророка Іллю, інші ще за одного із пророків, який нібито повернувся. І коли Господь спитав учнів, а ви за кого мене вважаєте, Петро від імені всіх сказав, ти є Бог, Син Божий, Син Благословенного. І ось пророче служіння його проходило 3,5 роки, і нарешті він показав себе як цар, цар ізраїльський. Одного разу, якщо ми згадуємо Священне Писання, коли Господь проповідував і зціляв багатьох, народ, який його оточував, хотів його проголосити царем. Але Господь вийшов із середовища народу і покинув їх. Якого царя хотів народ? Земного царя. Такого царя хотів народ, який не тільки воскрешає, зціляє, годує хлібами, рибою, але потрібний був політичний лідер для цього народу, тому що вони хотіли скинути з себе ярмо римського панування. І давно вже в народі зріли такі думки, що ось потрібний нам ватажок, якого ми оголосимо царем, який поведе нас проти римлян, ми скинемо їхнє панування і станемо свобідним народом. А тодішня влада Римської імперії простягалася на дуже багато земель. І тому в тому числі Палестина, Єрусалим був під владою римлян. Тим не менше, вони не забороняли звершувати богослужіння і вірувати так, як це було звично для тодішніх народів. І ось коли Господь входить в Єрусалим, і люди, які почули і побачили Лазаря, і почали розповідати іншим, що це ж він воскресив Лазаря 4-денного вже, якого ще нам царя потрібно, давайте його ми на царя і оголосимо, проголосимо, і його владі будемо підкорятися. Куди він поведе, туди і підемо, навіть на смерть. Так хотіли люди, але Господь вустами немовлят проголошував. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна Вишніх сину Давидовому. І народ виголошував теж вслід за ними, благословений цар Ізраїлів. І саме оце входження в Єрусалим і все загальне підкорення йому як царю смиренному і лагідному, який прийшов не знущатися з народу, як часто буває це
ми бачимо від правителів цього віку, так би мовити, від імператорів, які були в історії людства, від царів, від князів і вельмож, які використовують народ для служіння самим собі. Цей служив всьому народу. Зціляв, годував, воскрешав. І ось саме його хотіли воздвигнути на трон ізраїльський. Коли почули про це книжники і фарисеї, первосвященники, то природньо вони зрозуміли, що вже остаточно відходить від них влада над цим народом. І треба сказати, що тоді вони утворювали головні органи правління народу, тому що Синедріон, який засідав, вирішував всі важливі справи цього народу, незважаючи на римське панування. Там був прокуратор Понтій Пилат, як представник римської влади, але на місцях в усьому керували четвертовладники, керував Синедріон, старішини, первосвященники і князі іудейські. І вони зрозуміли, що у них влада уходить з рук, тому що цей, про якого кажуть, що він пророк, а тепер кажуть, що він цар Ізраїлів, він їм казав: «Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри!» Тому він не буде слухатися і підкорятися ні Синедріону, ні старішинам ізраїльським. І от з цього часу вони вже остаточно вирішили розправитися, знищити того, кого зустрічав народ Єрусалимський. І кожен із нас, які живуть зараз на землі, як і до нас, покоління із поколінь християн, може відчути свій настрій, як він зустрічає Господа, чи йому байдуже, що входить в Єрусалим цар ізраїльський, який має на меті не просто скинути владу політичного панування над народом, а який хоче повністю звільнити кожну людину від рабства. Чи йому байдуже, і він продовжує жити суетним своїм життям в цей день, не цікавиться ні вічним життям, ні долею своєю, ні долею свого народу. Або, можливо, він, як подібно до Іуди, каже: навіщо така трата мира? Мені би хотілося згадати ще і цей епізод життя Спасителя і його учнів. Коли в суботу після воскресіння Лазаря, ввечері, пізно вже, Господь з учнями перебували в домі Марфи, Марії і Лазаря, і багато хто приходили подивитися на Лазаря Воскреслого, тоді Марія, сестра Лазаря, розбила лавастрову посудину з миром і вилила на Спасителя, на главу і на ноги Спасителя, обтираючи його волосся. Вона Спасителю запропонувала те найдорогоцінніше, напевно, яке мала для якихось своїх потреб. Пахощі найдорогоцінніші, вони вартували дуже величезні кошти. Це нардове миро. Але вона возлила на Спасителя в подяку за ту річ і ту справу, яку він вчинив, воскресивши її рідного брата. І Іуда сказав: навіщо така трата мира? Як часто ми можемо і в нашому житті почути суперечки, коли хтось хоче зробити якусь справу або для храму, або навіть збудувати храм. Я згадую, коли в кінці 90-х років почали відбудовувати Михайлівський Золотоверхий монастир в місті Києві, тоді почалася суперечка. Навіщо така трата коштів? Давайте краще ці кошти роздамо тим, які потребують. Але ми бачимо, що стоїть Золотоверхий монастир, і ми бачимо, що коли сталася смертельна небезпека над нашою державою, і коли розігнані були студенти, які перші стали на захист свободи нашого народу,
коли вони втікли за стіни Золотоверхового монастиря. І коли поранених і розстріляних виносили з битви за нашу свободу, то вони теж знаходили собі притулок в стінах Золотоверхового монастиря. І чи не більше вартує свобода, яку ми зараз маємо, і ще якої хочемо ще більше досягнути, ніж якщо б ми жили з вами вже зараз в рабстві під пануванням Московської імперії? Напевне, ніяка здравомисляча людина, яка шанує, яка цінує свободу, ніколи би не проміняла свободу на життя в рабстві. І ось тому, дорогі браті і сестри, оці події для нас знаменні, вони відкарбовуються в наших серцях, і вони нібито вибудовують ієрархію цінностей в наших душах. І тому нагадують нам, що те, що стосується нашої свободи во Христі, нашого майбутнього і вічного, і блаженного життя, повинно мати для нас найбільшу цінність в нашому земному житті. І тому сьогодні благодать Святого Духа і привела нас у храми, щоб ми, подібно до тих дітей і до тих жителів єрусалимлян, зустрічали Господа і запрошували Його в оселі своїх душ, в свій тимчасовий Єрусалим, в свої душі і тіла, щоб Він просвітив, щоб Він зцілив, випрямив, оздоровив, напоумив нас. І ми вірно і прямо йшли, пройшовши земне життя, перейшли у вічні і блаженні оселі. Молитвами Пресвятої Богородиці, слава Ісусу Христу!